По прибуттю на місці нам заявник повідомив, що громадяни стріляють. Після затримання даних осіб ніхто не зміг дати пояснення щодо того, що справді здійснювалася стрільба. Тобто зброю ми виявили на місці, виявили магазин, саме у громадянина був в руці він під час затримання. Але пояснень щодо того, що здійснювалася стрільба, ніхто не надав. Тобто зараз з'ясовуються обставини, ще опитуються особи, можливо, хтось бачив стрільбу, але поки що такої інформації немає.